Після понад двомісячної перерви на центральному автовокзалі Запоріжжя знову людно. Біля каз з'являються черги, чимало людей в залах очікування та на платформах. Диспетчер Катерина Радіонова каже, квитки від сьогодні продають в усіх напрямках. Їхня вартість за період карантину не змінилася, втім охочих придбати їх поки замало. Сьогоднішнього дня відновилися в нас міжобласне сполучення. Квитки продаємо на всі напрямки, значить і Дніпропетровський, Марганець, Нікополі, Синельников, Харків є, потім Велика Лепетиха, Херсон, Одеса, Київ. Пасажирів зараз мало. А на маршрутки, правда, всі міста продаємо, от скільки положено, от там 16 квитків продаємо. Це всі сидячі міста? Всі сидячі, тільки сидячі. Жителька Марганця Ольга радіє, що нарешті зможе доїхати додому, адже через карантинні обмеження не могла дістатися до сусідньої Дніпропетровської області, а приватного транспорту немає. Не могла навіть на похорони приїхати, племянник помер, не було чим приїхати. Всі нерви порвали людям. Прямуємо до енергодару, чекали довго, тому що заходилось своїм ходом добиратися. А зараз дуже зручно. Полтаву. Буду їхати до Полтави, а самі з Запоріжжя. Було дуже незручно весь цей час. Доводилося добиратися попутками у відрядження. Водій ж відновлення роботи коментувати відмовилася. Мене за чим знімати? Ні. Нагадаю, від сьогодні в Україні з 1 червня запрацювало міжобласне сполучення автотранспортом за кількістю сидячих місць. Пасажири мають бути обов'язково в масках. Юлія Сенок, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.